Мої вітання усім глядачам 12-го інформаційного. Як бачите, працюємо для вас наживо і маємо, ви знаєте, дуже корисну інформацію. Якщо ми пригадуємо початок повномасштабного вторгнення, кожен із нас намагався пройти будь-які доступні курси із тактичної медицини. І саме там ми мали нагоду доторкнутися, знаєте, до аспектів володіння зі зброєю. І погодьтеся, часто саме цих даних і цієї інформації було для нас надто замало, альтернативи, як виявляється, досі не було. І ось саме від завтра на базі Волинського національного університету імені Лесі Українки будуть стартувати такі курси на базі мультимедійного вогневого комплексу, аби навчитися володіти зброєю. Про все це не тільки ми маємо нагоду розпитати наживо у нашій студії в одного із ініціаторів цього проекту, який, як я вже говорила, стартував на базі Волинського національного університету. Це Антон Демчук, він декан юридичного факультету Волинського національного університету імені Лесі Українки, кандидат юридичних наук та доцент. Мої вітання вам, пане Антон. Вітаю. Ви знаєте, недарма сказала, що люди зацікавлені в отриманні цієї інформації. І ось я якраз зразу нашим глядачам на початку ефіру, завтрашня подія, ми її проанонсуємо, що це за подія на базі університету буде, верніше, навіть не завтрашня, а 29-го вона відбудеться, що це за подія і хто туди зможе потрапити, щоб навчитися володіти зброєю, хоча б, знаєте, мінімально. Цього ми потребуємо. Ну, дивіться, тако. Ми відкрили базові курси володіння зброєю. Це такий курс, який об'єднує в собі правове регулювання володіння зброєю, вогневу підготовку, спеціальне використання, а також домедичну підготовку, до лікарську підготовку називається. Крім того, там будуть відпрацьовані базові навики стрільби з різних видів зброї. От, ми вже анонсували відкриття даного, власне, представники різних телеканалів були в нас присутні на нашому відкритті, але така ініціатива виникла зі слів ректора, що потрібно дати можливість не тільки студентам нашого навчального закладу відвідувати цей тир, але й усім бажаючим. Ми запустили реєстрацію в четвер минулого тижня. От, за два дні ми отримали 100 заявок, які перевищують абсолютно наші можливості. На сьогоднішній момент ми зупинили реєстрацію. Вона буде продовжена згодом, коли вже, власне, ми вичитаємо для тих, хто вже зареєструвався. На сьогоднішній момент ми спочатку анонсували 10 чоловік в групі, але переглянули можливості, 15 чоловік в групі буде присутні в нас на заняття. Це заняття буде займати цілий день, оскільки воно буде достатньо об'ємне по своєму наповненню. Я вже сказав, що це і правова частина, і вогнева підготовка, і медична підготовка, а також практичні навики для того, щоб навчитися стрілятися з різних видів зброї. Це теж займає певного часу. Тобто, в принципі, від початку реєстрації це десь 9-та година, до 4-5 години вечора буде в нас проводитись даний курс. Ви сказали про те, що не тільки студенти, чи знаєте, що зареєструвалися от реально цивільні люди, які охочі, бажаючи, звичайні мешканці Луцької громади. Так, ми відкрили реєстрацію одним, там, в принципі, пунктів не було небагато, тобто прізвище, ім'я, по батькові, телефон і сфера діяльності. От, щоб, в принципі, знати, хто до нас збирається прийти. Угу. Ми побачили надзвичайно різноманітні сфери діяльності, тобто дуже багато освіти, оскільки це в нас на факультеті, на юридичному відбувається і в межах університету, то цікавість була перед тим достатньо велика. Окрім того, з інших жителів міста це від багатодітна мама до підприємців, піар-менеджерів, різноманітних інженерів, технологів, перукарів, стилістів. Тобто напрямки надзвичайно різні, люди різноманітного характеру зацікавлені в проходженні таких курсів. Ми бачимо величезну потребу, ми будемо продовжувати це. Єдине, що ми не можемо щоденно це проводити, бо викладачі перебувають в відпустках. От. Крім того, навантаження щоденне – це достатньо велике, і воно займає цілий день. Якби воно займало там 2-3 години, але тоді проводити такі курси немає змісту, бо не постріляти, не повчитися фактично не вдасться. Дивіться, ви назвали перелік людей, ось які зареєструвалися. Там 50 на 50 чоловіки і жінки, чи переважає якась одна категорія? Жінки переважають. Жінки, ось. Я хотіла, якраз би ви сказали, стилісти, піар-менеджери і всі решта, жінки. Жінки переважають. З чим це пов'язано? Просто ваша думка. Напевно, інтерес все-таки більший взагалі в жінок на сьогоднішній момент, бо чоловіки
іноді зустрічалися зі зброєю, вони певні навики володіють, мисливці, наприклад, да, знову ж таки. Хтось все-таки проходить військову службу в армії, вони теж зустрічалися зі зброєю і десь певні навики мають. Жінки, переважно більшості, не мали навики володіння зброєю. Це дуже правильний хід, що все-таки треба всіх охочих. Єдине обмеження стоїть по віковому цензу, там з 18 років, бо все-таки є певні моменти володіння зброєю і допуски до зброї. Хоча представлена в мультимедійному тирі зброї є не бойовою, це якби є макети лише з лазерними прицілюваннями, і воно не може нести якоїсь шкоди. Проте все одно це зброя, і як тебе там не була би, обмеження по віковому цензу повинно бути. Чи буде платно, чи безкоштовно ось ця послуга? На сьогоднішній момент, да, я так переб'ю вас, це безкоштовні курси. Тобто для тих 100 осіб, які ми зареєструвалися, ми будемо проводити це безкоштовно. Єдиний момент, що поки ми не завершимо курси для цих 100 осіб, в принципі, ми будемо це раз в тиждень, скоріше за все, що буде це заняття, от ми не можемо продовжувати новий набір. Якщо будуть потреби, наприклад, проводити для якихось колективів, ну якби там підприємців чи там якихось колективів, установ якихось, ми можемо домовитися на безкоштовній чи на платній основі. Ну, поки що ми працюємо на безкоштовній основі. Взагалі, ось ця реєстрація, я впевнена просто, що не всі знали. Ось, наприклад, я дізналася по Фейсбуку про те, що є можливість зайти на сторінку і зареєструватися. Просто інші люди, які захочуть потрапити на такі курси, куди вони мають заходити і моніторити інформацію, що ось буде умовно 29-го зараз, 9-ї години стартує навчання. І ось там, наприклад, з'явиться інформація на сам кінець чи на початок серпня про наступну реєстрацію. Де шукати інформацію? Вся інформація знаходиться на сайті факультету юридичного, факультету. Да, юридичного факультету. Можете ввести там «Право Луцьк», і вона відразу підтягнеться по пошуковій системі. Реєстрація, там інформація вся буде про тиру. Ми в сьогоднішній момент вже оновлюємо програмне забезпечення. Буквально сьогодні ми закупили ще одну програму. Тому представлено 13 різноманітних програм підготовки для мультимедійно, представлені різні види зброї. Єдине, що по реєстрації я на сьогоднішній момент не готовий сказати. Це пілот, який ми пропрацьовуємо. Звичайно, що він буде вдосконалюватись. Вдосконалюватись буде і види озброєння, які будуть представлені в тирі. Удосконалюються програми. Ми на сьогоднішній момент працюємо з нашим медичним факультетом, де залучаємо, власне, медика до лікарської підготовки. Залучаємо на сьогоднішній момент наш військкомат для надання вогневої підготовки, власне, вогневої. І представляємо наших викладачів, які будуть займатися, власне, правову частину, читати по відповідальності, володіння зброєю, користування, підстави і засоби. Взагалі тривалість годин, ось ви казали до початку ефіру, це 10 годин, це так, та знаєте, так, щоб хоч мати таке зелене уявлення, простими словами скажу, скільки це годин буде? Ну дивіться, по півтори години близько на кожен блок. Угу. Тобто ми маємо блок правовий, це від основ володіння, да, тобто хто має право, з яких умов, з якого віку, які документи необхідно, куди подати, тобто процедура реєстрації зброї. Адмінвідповідальність, кримінальна відповідальність за володіння і користування неналежним чином, також нанесення шкоди і інше. От другий блок теж десь близько півтори години буде стосуватися безпосередньо військової вогневої підготовки, де буде представлено матеріальна частина зброї, правила прицілювання, стрільби і всього іншого. Також види зброї, озброєння можливі. І третій блок, теж десь близько півтори години, це буде домедична підготовка, де будуть представлені способи там, власне, перев'язування, якихось першої медичної надання, першої медичної штучної вентиляції, ну, все інше. Все обладнання вже є, ми готувалися до цього всього. І також десь близько двох годин для 15 чоловік на відстріл. Ого. Тобто, ну, да, тобто, бо буде стрільба по групам, да, з різного виду зброї, з різних якби ракурсів будемо стріляти, тобто будемо і стоячи, і навприсіди. Тобто, буде такі моменти різноманітні, представлені для того, щоб всі змогли
отримати якісь таке, раді чого вони, в принципі, туди йшли. Ну, правильно, це виходить десь плюс-мінус 6-7 годин, якраз, щоб отримати ось такий, отакі базові знання, ось блоком, і вийти звідти, фактично, вже, знаєте, не зеленим, як я говорю. Чи буде якась посвідка, ось умовно, про те, що люди прийшли на ось такий курс до університету? На сьогоднішній момент ми не можемо ще видати якогось такого сертифікату. Це є пілотний проект, ми відпрацюємо, подивимося, чи дійсно цього буде достатньо для того, щоб особа опанувала ці навики. Бо чи треба розширювати для того, щоб отримати сертифікат, необхідно якийсь певний моніторинг, да? Тобто повинен контроль бути якийсь за тими знаннями, які отримала особа. Якийсь екзамен плюс-мінус. Да, тобто, в принципі, вони повинні були би в підсумку скласти іспит на знання тої частини. Зробити це за один день і прийняти іспит і провести це навчання, ну, це доволі складно для людей, от, оскільки різні сфери представлені. Хтось краще буде розуміти ту ситуацію, хтось інший. Хтось вікові взагалі групи інші. Вікові групи, абсолютно правильно. Тобто все воно впливає. І якщо б це, наприклад, було б тривалість, була та дійсно 10 годин, розділена, наприклад, на 3 дні по блокові на кожен день, то, можливо, би можна було б говорити про те, щоб підсумку видати сертифікат. Взагалі є ідея видавати такі дозвола, не дозвола, ну, якби, в принципі, довідку про знання матеріальної частини зброї для того, щоб в подальшому отримувати дозвіл на зброю, на нарізну чи гладкоствольну, але вона потребує відповідної реєстрації через Міністерство внутрішніх справ, проходження дозвільної системи, тобто, ну, тут вже інші моменти включаються. На сьогоднішній момент ми готуємо лише цей пакет документів для ліцензування такої діяльності, але, ну, воно все на часі. На часі, да. Ви знаєте, от насправді ситуація з володіння зі зброєю почалася напередодні війни. Це було 23 лютого, коли приймали законопроект у першому читанні про дозвіл на володіння зброєю для цивільного населення. І ось зараз якраз будемо говорити про таку другу частину, до якої пан Антон підведе. Насправді ж, володіння зі зброєю, якщо його приймуть законопроект у другому читанні, дозволить, за даними навіть Дениса Монастирського, пригадуєте, в Дії було опитування, мати зброю цивільному населенню. Як ви дивитеся взагалі на ось це? Ви розумієте, що це насправді ж глиба такого невивченої справи для багатьох людей, і поки що ми керуємося жодним законопроектом, а зброї є і буде дуже багато. І вже так дуже багато в як в цивільного, так і військових. От, бо ми розуміємо, що ті, хто мали хоч якусь зброю, вони її дістали і тримають законних на незаконних підставах. І тому говорити про те, що після завершення війни зброю всі дружно здадуть, про це навіть мови не і забудуть про самозахист. Абсолютно це правильно. Момент важливий. Абсолютно правильно. Це навіть, ну, не буде обговорюватись. Тобто легалізувати зброю необхідно буде. Єдиний спосіб, який правильний буде обрати, для того, щоб все-таки люди, які володіють зброєю, користуються нею, застосовували її в правовому полі абсолютно правильно, відповідних підстав, а не просто так для того, щоб вийти десь на вулицю. Тобто повинна бути з одного боку правильне регулювання даних відносин, з іншого боку відповідна так співмірна відповідальність. Тобто не можна просто буде ходити зі зброєю на вулиці, да? Тобто не можна буде використовувати для того, щоб вийти на вулицю постріляти. Не можна буде так. Тобто ми повинні чітко розуміти, що володіння цивільними особами зброї повинно бути. Воно повинно бути для того, щоб вона могла здійснити самозахист. До речі, Конституція нам гарантує право самозахисту. Так, абсолютно правильно. Єдиний момент того, що певні будуть правила і обмеження. Тобто, але це правило, ж правильно, погодьтеся. І буде закон, який буде це регулювати. Якщо ми будемо мати зброю на руках, не буде ситуації та, яка сталася на 24 лютого, коли всі, ну, не знали, куди бігти і що робити. Тобто, якщо в кожному будинку буде зброя, люди будуть знати, як нею користуватися. Будуть знати, в яких випадках вони можуть її використати, в яких випадках вони понесуть кримінальну чи там адміністративну відповідальність. Правовий бік дуже важливий. Дуже. І оцей блок, який ми, власне, будемо викладати, він покликаний на те, щоб все-таки люди розуміли, що будь-яка зброя – це не іграшка. Це не
пневматична, чи вона гладкоствольна, чи вона нарізна, чи вона холодна. Це все одно зброя. Вона несе загрозу для життя і здоров'я будь-якої особи. Я не кажу, що та особа, яка є власником зброї, вона буде її використовувати неправомірно. Є випадки дуже такі, ну, якби плачевні, коли діти знайшли зброю, да, тобто, коли хтось в якихось емоціях використав зброю. Тобто, ми будемо розуміти це, коли ми вже зіткнемося з тою ситуацією. Тому треба прописувати і вносити зміни до закону таким чином, щоб оцих випадків було якомога менше. Тобто, правила зберігання зброї повинні бути, і вони перевіряються на сьогоднішній момент дозвільною системою. Тобто, якщо ви маєте зброю, ви повинні мати сейф, який неналежним чином відкривається, закривається, він металевий, доступ до нього повинен мати тільки власник, хтось інший не повинен мати до нього доступ. Зброя розряджена, зрозуміло. Так, повністю. Mm-hmm. Ну, всі ці моменти ми повинні бути пропрацьовувати. І так само на курсах ми будемо показувати різні види зброї, і розуміло, що до різного виду зброї є певні свої обмеження. Тобто пістолет відрізняється від автомата, автомат від рушниці, там пневматична від нарізної, гладкоствольної. Тобто всі випадки ми повинні пропрацьовувати наперед. Коли людина свідома того, як її використовувати, в яких випадках вона може використати, в яких випадках не може використати, які наслідки наступають за навіть те, що вона її винесла за межі будинку або везе її в автомобілі, ми повинні це все розповісти і донести це нашим громадянам. На сьогоднішній момент вони обмежені правила, тобто зброя. Є тільки указ міністерства. Да, обмежена в цивільному обороті. От, там зберігання боєприпасів до зброї фактично несе собою відповідальність. І на сьогоднішній момент там хтось може знайшов якісь там боєприпаси, чи якісь там патрони, чи інше, він може бути притягнений до відповідальності. І про це ми теж повинні казати, що це не іграшки, це справжня зброя, і вона може нести загрозу для людей. Тому наша місія не тільки навчити якихось такі soft skills, да, тобто навиків володіння користування зброєю, але й упередити ту можливі негативні наслідки, які вона несе з собою. От ви знаєте, я повернуся тепер до предісторії. Ми говорили про цю подію, вона буде 29-го. Я впевнена, що вона буде проанонсована також і на сайті університету. Можна буде подивитися, як пройшов пілот з навчання людей Луцької громади. Але є ще один момент. Попередньо саме на базі університету відкрили мультимедійний тир. Насправді скажу, що таких тирів є небагато на території України, в вишах їх фактично одиниці. І тепер студенти, які от будуть вступати або які вже навчаються в університеті, зможуть ходити і займатися безпосередньо в цьому мультимедійному вогневому тирі. Скажу, там є рушниця М-16, пістолет Макарова і навіть є автомат Калашникова, з якого можна постріляти. Ось які новації маємо. Я попередньо до історії. Довго готувалися до відкриття взагалі цього тиру? Бо це ж і є база нинішніх курсів. Так, в принципі, ідея з'явилася достатньо давно. Ми відвідували з візитами різні університети Польщі. В одному з університетів, де готують, власне, страж Мєнський, тобто поліцейських на місцях, ми побачили і ознайомилися з роботою мультимедійного тиру. Він для нас, чому підходить мультимедійний тир? Взагалі, вогневий тир дуже добре мати, але є дуже багато обмежень, які щодо відкриття такого приміщення, навіть утримання такого приміщення, зброї і всього іншого, і доступів до нього. Звичайно, щоб ми не змогли би такого навчати навіть людей. Це вже зі справжніми кулями, да, справжніми кулями, да. Тобто ми цього не змогли би зреалізувати абсолютно на сьогоднішній момент. Натомість ми побачили, що є мультимедійний комплекс. Ми почали моніторити, шукати, де його можна придбати, скільки він коштує. От, і знайшли, що в Україні є програмне забезпечення, є підприємства, які виробляють такі тири. Ми з ними сконтактували, зробили закупи відповідно такого обладнання. Ми купили базовий комплект спочатку, потім докупили ще зброї. На сьогоднішній момент ми маємо вже, я сказав, 13 різноманітних програм. Одну з програм ми завершили закупівлю буквально вчора. От, і вона буде мати, ну, досить широкий спектр. Це і стрільба кількох осіб одночасно, там до чотирьох. Це різні погодні умови. Коректування на вітер, коректування на погоду, тобто там сторонні шуми, плюс до того там різні погодні умови, тобто може бути дощ показувати, що там мішень достатньо погано видно.
Тобто ми можемо задавати різні параметри для того, щоб отримати різний результат. І навчити стріляти з різної види зброї. Тобто зрозуміло, що відстань для пістолета Макарова там, чи Глок буде одна, для автомата буде зовсім інша, для штурмової рушниці буде зовсім інша. Тобто ми будемо все це комбінувати, показувати, яким чином необхідно робити коректування вогню і ну, такі моменти відпрацьовувати. Все це зайняло в нас, фактично відкриття тиру від закупівлі до відкриття пройшло майже півроку. От, навіть трошки більше. Ну, тобто це ще все до війни, отак просто да, скажу. Ідея з'явилася до війни. До цієї вона... повномасштабної, хоча да. вона тривала, але... Да. Ми розуміли актуальність тематики, крім того, це вибіркова дисципліна для студентів. Вона буде називатися вогнева підготовка. Будь-який для студент... яких студентів? Для всіх? Всіх студентів університету. Тобто навчальні програми складені таким чином, що студенти університету мають право вибрати будь-яку вибіркову дисципліну з будь-якого факультету. От. І одною з таких ну, якби, дисциплін буде вогнева підготовка, яка буде входити в навчальний план і в додатку до диплома бакалавратури буде включатися, якщо дитина вибирає, студент вибирає таку програму підготовки, в нього буде, він може вчитися на історії, він може вчитися на філології, він може вчитися на музичних якихось спеціальностях, і в нього буде писати безпосередньо вогнева підготовка. З оцінкою? З оцінкою. Тобто повністю да, так, тобто він буде проходити, іспит. Да, він буде складати іспит по матеріальній частині, по праву. Тобто у тих блоках тільки вони будуть набагато ширші. От, і будуть блоки окремо викладатися, там кілька занять на один блок, де буде розширена програма підготовки. От, і так само по стрільбам буде кілька разів, вони будуть пробувати стріляти. Тобто, в принципі, ми на сьогоднішній момент вертаємося до таких собі основ базових знань по зброї. От, бо наша позиція все-таки така, що особа повинна мати право на самозахист. І якби ситуація була з дозволом на зброю набагато раніше, дозволено володіти зброєю, то і тероборона була би вже оснащена повністю. І таких негативних наслідків ми могли би уникнути. Бо кожен знав би, що в цьому будинку, в кожному будинку є якась зброя, а в якому будинку її немає, ніхто не знав би. Ви знаєте, наскільки багато ось таких моментів, ну просто погодьтеся, правда? Ми от говоримо зараз на 150 злишком дні війни про те, що нам це потрібно. Але я впевнена, що ви мене підтримуєте по тобі екран. Потрібно було значно раніше, але як завжди є такі короїди, які десь, можливо, ну погодьтеся, десь забороняють просувати ту чи іншу ініціативу. Тому що от я впевнена, що ви мене підтримуєте. Багато хлопців, які нині пішли до лав Збройних сил, не вміють розбирати той самий автомат Калашникова і дивляться на нього вперше. Тому що не мали ні військової кафедри, ні підготовки перед цим. Я вам скажу, що автомат Калашникова розбирати – це не найбільша проблема. Тобто зібрати його, розібрати, крім того, що ми маємо на сьогоднішній момент постачання нової видів зброї, і вона суттєво відрізняється від конструкції. І складніша. Правильно ні. розумію? Ні, абсолютно ні. Тобто та зброя, яка надходить нам від наших партнерів з НАТО, вона простіша по своїй будові. Тобто дійсно там механізмів набагато більше, але вона розбирається набагато краще і легше. Ми вчора розбирали буквально і дивилися, як розбирається Зігзауер пістолет, і порівняти його з розбиранням пістолета Макарова, ну це німецький. Це австрійський. Думаю, назва австрійський, така. Да. І пістолет Макарова, ну це дві якби два світи, от видно відразу. Бо пістолет Макарова там не кожен раз можна той курок відщипнути, іноді треба там викрутку брати, щоб воно відщипнулося нормально, щоб його розібрати. Там все просто і розбирається, і доступу до всіх механізмів ви маєте відразу. Ну і погодьтеся, що ця зброя буде в Україні. Вона вже, буде. Вона вже є, а ми ще чекаємо ленд-ліз попереду. То все ж таки, на продовження цієї теми, чи є актуальність запуску взагалі такої професії або напрямку спеціальності, де готували би одразу, знаєте, сучасних фахівців, які могли би і стати на захист батьківщини, так і знати про всі аспекти. Я вам скажу в аспекті тому, що ми маємо зараз такий історичний момент в нашому житті. Необхідно реалізовувати абсолютно всі оті недоліки і закривати їх. Да? Тобто ті, які проблеми ми мали, ми повинні на них реагувати. Тобто ми бачимо, що на сьогоднішній момент
робота навчальних закладів, суспільства, громадськості, вона перейшла на якийсь інший рівень абсолютно. Тобто ми дуже багато говоримо про зброю, про війну, про медицину, про волонтерство, про ті теми, які ніколи ми не піднімали. З іншого боку, ми бачимо державу Ізраїль, яка живе в такому конфлікті дуже тривалий час. І всі абсолютно мають навики медичної, домедичної, військової такої підготовки і готові стати до лав Збройних сил по першому виклику. Ті самі випадки, коли ми маємо ту саму Швейцарію, да, де всі мають і бронежилет, і каску, і зброю, і вони можуть її отримати там буквально за лічені години від моменту попередження про якийсь конфлікт. Тобто все потребує злагодження. І якщо ми говоримо про попередню історію України, то вона йшла, ну, напевно, все-таки на більше дисбаланс, ніж якесь утримання того самої оборонної здатності. Вона втрачала оборонну здатність всі ці роки. На сьогоднішній момент ми набираємо потуги, сили, і реакція суспільства, вона відповідна. Тобто ми розуміємо, наскільки важлива безпека наша, оточуючих нас і самої держави. Тобто, якщо ми будемо дбати про власну безпеку, про безпеку нашого там навіть громади, то ми одночасно дбаємо про безпеку цілого там регіону і України загалом. Ну і погодьтеся, Україна тоді сприйматиме це по-іншому. По-іншому. Правоохоронна діяльність з'явиться на факультетах? До цього вела питання. Ми подали документи на ліцензування. От, на сьогоднішній момент чекаємо комісії. Цьогоріч, скоріш за все, що не буде в нас вже набору, бо вже якби на кампанії розпочалась. Проте, я думаю, що новий навчальний рік ми почнемо знову спеціальності на факультеті, оскільки юридичний факультет на сьогоднішній момент в університеті має єдиний, напевно, який має одну спеціальність – це право. От, і правоохоронна діяльність на сьогоднішніх умовах, вона буде таким гарним доповненням для нашого факультету. Тобто база дозволить, ось ця правознавча, абсолютно дати дозволяє весь спектр знань для тих, хто обере собі цю спеціальність в майбутньому. Ми маємо наших колег, якби, які сумісниками виступають. Це працівники правоохоронних органів, от, різних структур. І вони вже погодилися працювати нас, дехто вже працює з нами, от, і викладає нашим студентам. І оці всі моменти, ми повинні розуміти, що там в правоохоронній діяльності, в всіх спеціальності, більше буде тактико-спеціальної підготовки, спецфізпідготовки, де випрацьовуються якісь оці навики, в тому числі володіння, користування зброєю, використання різноманітних. Ми розширили дуже базу криміналістики на сьогоднішній момент. Юридичний факультет може похизуватися достатньо широкою базою криміналістики. І криміналістика нас представлена в різних ракурсах. Це і дорожньо-транспортні пригоди, дактилоскопія, і трасологія, і графологія. Тобто ми різні аспекти зачіпаємо. От, і ми готові надати вже практичні навики студентам. У нас є полігони там дорожньо-транспортні пригоди, де є в нас відповідний макет там трупа. От, є автомобіль, який вчинив дорожньо-транспортну пригоду. І безпосередньо студенти на практиці відпрацьовують протоколи, складання протоколів, опису, події, місця, знімання відбитків пальців. Ну, тобто, абсолютно весь спектр тим, чим займаються правоохоронні органи. От, і вони знають, як це працювати, як з цим опрацьовувати цей весь матеріал. Бо єдиний фактично курс, який міг викладатися в університеті очно в період ковіду, це, власне, була тільки криміналістика. Ви знаєте, я все ж таки на сам кінець, от навіть повертаючись до вашої попередньої відповіді про переформатування суспільства, наші студенти, які сядуть за лаву, дай Бог, офлайн, в вересні, вони будуть, от знаєте, кардинально інші. Погодьтеся, це ті, хто залишився свідомо в Україні, це ті, хто здав мультипредметний тест, це ті, хто захотів написати мотиваційний лист вперше і сказав, чого він хоче вчитися в Україні. І зрозумійте собі, що через 5 років, а ми переможемо, це будуть зовсім інші фахівці. Як ви бачите, от я зараз навіть до юристів, які вийдуть вже з навиками вогневої стрільби, правильно ж, в своєму дипломі, і зовсім інші, з цими підходами нинішнього вступу. Як ви собі бачите? Бо зараз вступна кампанія триває, і сесія перша триває. Сесія вже завершилась. От, ми прийняли, в принципі, майже там
більшість студентів, не більшість, майже всі склали сесію успішно, бо ми розуміємо, що дистанційна освіта, вона все-таки носить певні корективи і можливості студентів дистанційного навчання, вони особливі. Але якщо ми вийдемо на очне навчання, то я скажу, що, як би сказати, напрямки студентства, вони трошки змінилися. От, якщо раніше студенти вибирали те, що простіше до вивчення, то вони зараз керуються більше тим, що їм знадобиться в житті. Практично. Практичні навики, да. Тобто і акценти робляться ними на відпрацювання практичних навиків. Тобто оці soft skills, про які ми постійно згадуємо, про які ми проговорюємо, це навики, які ти здобуваєш. Тобто, наприклад, юридична клініка кадастра – це інтерв'юальне консультування клієнта, робота безпосередньо з клієнтом. Хай він там, да, він малозабезпечений, хай він якийсь там ущербне верство населення, яка потребує такої допомоги. Да, консультація довша, але студент отримує вже безпосередній навик інтерв'ювання. Далі, криміналістика, відпрацювання роботи криміналіста на місці. І навіть якщо він ніколи не буде тим криміналістом, він стане адвокатом чи суддею, і він буде розуміти роботу ту, яку виконує криміналіст. І він буде дивитися по матеріалам справи, що там написано, і чи все правильно там написано, чи десь зроблена помилка, на яку можна потім буде відпрацювати з боку, з точки зору захисту адвокатури. Судді так само, майбутнє, вони теж будуть спрямовувати свою діяльність. Я вам скажу, що... Європейські норми, погодьтеся, да, тут абсолютно будуть задіяні. Ми ж все ж таки члени в ЄС. Європейський суд з прав людини і оці всі керування принципами, а не нормою просто права, вона стає перевагою. Тобто, коли ми говоримо про принципи там, демократизму, там, гуманізму, справедливості, ми повинні переформатовуватися. Те, чим керується Європейський суд з прав людини на сьогоднішній момент, попервах для нас видавалося воно достатньо так якось дуже пафосно і ну, якось несприйнятно. На сьогоднішній момент ми розуміємо, вже чітко розуміємо, що таке верховенство права і чим воно відрізняється від того самого верховенства закону. І вже студент розуміє і розділяє, що таке природне право, що таке позитивне право. От, і природному праву надається перевага абсолютно всьому. Навчальні плани, такими ми переробляємо щороку, цього року знову ми маємо зміни, вони спрямовуються на природне право, тобто на те право, яке їм належить від народження фактично. І воно не повинно користуватися безпосередньо якимось там вказівкою в імперативною, бо так вирішила держава. От. І тому це буде кардинально новий фахівець. Да. Я так впевнена. Сказати, що вони будуть кардинально іншими за 4 роки, я би так би зразу не сказав. Бо зміни відбулися вже. Вони вже кардинально інші, ніж ті, які були там 10-15 років тому. Коли ми вчили там безпосередньо ту норму і побачили, що це хибний шлях із-за того, що коли ти вчиш одну ту саму норму, а норма постійно змінюється, сприйняття, воно повинно коригуватися, або ти втрачаєш свої компетентності. О, тобто тут є теж дуже багато таких аспектів. Ви знаєте, головне просто, щоб навчання було все ж таки офлайн, не це, щоб наша перемога була. 100%. Погодьтеся. Але знання з володіння зі зброєю, я просто переконана, вони будуть потрібні вкрай великій кількості людей, не тільки цим 100, які будуть випробовувати це 29-го. Але я вам дякую дуже за цю зустріч. І на сам кінець, можливо, є щось таке, на сам кінець, щоб ви підсумували. Що буде? От навіть повернемося до першого запитання з приводу ось цих курсів. Ну, курси, в першу чергу, їх необхідність однозначна, да? Тобто ми будемо продовжувати їх розвивати, будемо включати якісь, ну, сказати, що я готовий сказати, що там буде ще додаткового, на сьогоднішній момент не можу, бо це треба відпрацювати перший етап. Відпрацьовуємо перший етап, отримуємо фідбек від тих учасників, бачимо, щось треба розширити, чи треба залишити в тих самих межах, які ми пропрацювали, бо курс, в принципі, достатньо інтелектуально продуманий вже на сьогоднішній момент, і ми вже знаємо, що, як він має виглядати. Проте, як буде він сприйматися, ми ще не знаємо. Бо для студентів це було би одне. Для категорії населення, які представляють різні верстви населення, по віковому цензу, по сфері якби, представлення, ми ж не знаємо, як це буде, відповідно. Коли ми отримаємо фідбек, ми пропрацюємо його, ми отримаємо якісь такі собі рекомендації і побачимо зауваження, тоді ми відпрацюємо, кожен раз буде відпрацьовуватися нова методика,
можливо, не нова, просто вдосконалюватись та методика, яка є. І ми дійдемо до якогось такого чіткого бачення, курсу того, яке воно повинно бути для населення, для студента, а також для тих професіоналів, бо вже є якби запит від і охоронних компаній, і від інших працівників там правоохоронних органів відпрацювати ту чи іншу навик в нашому тирі, оскільки не вимагає якби якихось там дозволів допусків, раз, немає потреби використовувати боєприпаси, два, не лише шкоду здоров'ю населенню, там інше, три, тобто ризики мінімальні. Крім того, що спуститися по сходам треба буде тільки. І все. І все. Тобто тут таких моментів, щоб травми якісь допустимі, тут немає. І воно привчає те, що зброя – це не щось страшне, таке велике, але ним треба вміти правильно користуватися. Ось про це й не тільки мала нагоду сьогодні наживо в ефірі говорити з Антоном Демчуком. Нагадаю, він декан юридичного факультету Волинського національного університету імені Лесі Українки, кандидат юридичних наук, був гостем нашого ефіру. Бажаю успіху. Дякую. І до зустрічі в ефірі. Я надіюся, приймуть закон про зброю, і ми його з вами розберемо. Добре, обов'язково. Дякую всім глядачам 12-го інформаційного. Не забудьте переглянути цей ефір на нашому ютуб-каналі під назвою 12-й канал. Там ми зберігаємо усі наші записи, аби ви їх ще раз вкотре передивилися. Ну і не перемикайте, ми ще з вами побачимось.